Уже вкотре доволочиська агро організувало поїздку в місто Вінницю на знаменитий фонтан Рошен. Адже це найбільший плаваючий фонтан України і один з найбільших фонтанів Європи. А експерти його оцінюють одним із найкращих і найцікавіших фонтанів у світі. А на таку красу варто подивитись. Дана поїздка була організована першим заступником генерального директора доволочиська агро Зозулею Сергієм Володимировичем. З метою забезпечення для дітей та дорослих Волочиського району належного літнього відпочинку та цікавого проведеного часу. Відвідали цю поїздку жителі Наркевицької територіальної громади, сіл Глядки, Чернява, Кущівка, Купіль, Користова. Всього налічувалося 54 чоловіки. Також була організована вечірня погулянка містом та цікаві атракціони. Загалом усі присутні отримали величезне задоволення і дякували організаторам за такий прекрасний відпочинок. Я Сашко Зарацький, я з села Чернява. Дякуємо Волочиської аграрної партії за таку можливість, що можна поїхати в місто Вінниця на фонтани. Я Колесникова Руслана. Зараз я знаходжусь у Вінниці. Таку поїздку нам надав Волочиськ Агро. Дякуємо за цю поїздку. Мої враження після цього всього виступу, після цього дійсно, такі шалені, дуже, дуже красиво все було. Море народу, дуже всіх багато, і нас є багато. І багато хто би сказав, що дуже нам сподобалось, і ми дякуємо ще раз за цю можливість було приїхати безплатно, безкоштовно, щоб ми побачили оце все. Наркевицької об'єднаної громади, депутат села Чернява. Хочу подякувати за такий чудовий вечір, за таку чудову поїздку Сергію Володимировичу. Ми в даний момент знаходимося в Вінниці на фонтанах. І побажати з цього самого найкращого – здоров'я, успіхів, всіх земних благ. Я дякую особисто від себе і від всіх наших туристів, буду казати так. Дякую. Thank you.
класів Купільської загальної освітньої школи Олексій Оксана Іванівна. Під великим враженням дуже сподобалося те, що для нас організував Сергій Володимирович Зозуля для Наркевичської громади і для Купільської громади. Зібрали дітей, зібрали дорослих і організували таку поїздку у місто Вінницю, де ми погуляли, де ми побували на фонтанах. І з дуже гарними враженнями, ми не хочемо звідси їхати, надіюсь, що в нас буде гарне завершення ще вечора. Дуже дякуємо і просимо і надалі організовувати нам такі поїздки.